В центрі дитячої та юнацької творчості відбувся другий етап з інтелектуальних ігор. Цього разу діти змагалися у грі «Брейн-ринг». Урочисто відкрили захід хореографічним номером у виконанні учасниць колективу «Каприз». У нас другий етап інтелектуального фестивалю міста Олександрії серед учнівської молоді. Перший етап у нас відбувався на початку жовтня. Скоріше, в середині жовтня, це було 21 жовтня, коли був чемпіонат зі «Що, де, коли». Сьогодні другий етап. Діти будуть грати у гру «Брейн-ринг». Гра дуже цікава і дуже напружена, оскільки це гра не тільки на знання, а ще і гра на швидкість. Дітям потрібно дуже швидко здогадатися, про що їх запитують, утримати форму питання, дати правильну відповідь, при цьому обігнати суперників. Тому тут дуже багато таємниць, і ті команди, які грають вже не перший рік, мають свої якісь там таємниці, мають свої хитрощі, іноді йдуть на якісь маленькі дозволені хитрощі, але це гра, така її специфіка. Питання, зрозуміло, дещо легші, ніж тоді, коли ми граємо на «Що, де, коли», бо вони вимагаються не тільки роздумів, а ще і швидкої реакції. В інтелектуальних боях взяли участь 25 команд з різних шкіл Олександрії, а також з Пантаївки та Димитрового. Найбільше учасників було 6-х та 7-х класів. Усі команди були поділені за віковим принципом на дві групи – старшу та молодшу. Гра «Брейн-ринг» тривала більше 2 годин. 6 грудня обласний чемпіонат з брейн-рингу, і туди поїдуть наші діти. Чемпіони точно поїдуть. Ми подивимося квоти минулого року, можливо, це буде більше команд. Але це вже буде визначено трішечки пізніше на раді організаційного комітету чемпіонату області. Я входжу в цей комітет, тому ми просто піднімемо документи минулих років і подивимося, скільки команд має право Олександрія направити на цей чемпіонат. У двох вікових групах по 3 команди переможців отримали дипломи, медалі та сувеніри від спонсорів. А ті команди, котрі посіли перше місце в старшій та молодшій віковій групі, отримали перехідний кубок «Мудру сову».